дитяча хорова капела «Зоринка» широко відома на Тернопільщині, в Україні та в світі. І це не перебільшення. Нещодавно юні співаки представили Тернопіль на столичній сцені. Усе починалося так. Ми приїхали, трошки запізнились на репетицію, бо репетиція була зранку, і в Києві час пік, і були дуже пробки великі. Ми на 5 хвилин спізнилися. Диригент був розгніваний. Так, він навіть не привітався з нами, так якби то діти приїхали. Ну, одним словом, набурчав трошки на нас. Але коли ми вже заспівали кілька частин із «Стабат Матер», його ставлення змінилося. Він вже почав репетицію проводити. Зауваження робив своєму оркестру, а не нашим дітям. Професійний колектив – це той колектив, який виконує свою роботу професійно. Було дуже цікаво спостерігати за диригентом, з яким ми були перший раз. Він дуже нас гарно прийняв, потім гарний відгук про нас склав. Професійний рівень вихованців народної капели «Зоринка» оцінив і диригент ансамблю класичної музики імені Бориса Лятошинського, і київський глядач. Не рахували ми, скільки хвилин, але овації були дуже довгі, і було браво, і було біс, і нам так диригент запропонував, що заспівайте щось на біс, і ми мали можливість заспівати сольний твір, ми защедрували там. Оленка Ткачук співає «Змалку». Спільними зусиллями разом із керівниками капели учениця перескочила один музичний клас. А тепер ще й на такий масштабний концерт з'їздила. Самий Київ, філармонія була дуже гарна. Мені сподобалась публіка, вони нас підтримували, вони нам аплодували, вони нам допомагали ліпше виступати. До столиці Тернопільська дитяча хорова капела «Зоринка» возили шедеври світової класики: «Стабат Матер» Перголезі, «Магніфікат» Вівальді та «Сон літньої ночі» Мендельсона за одноіменною драмою Вільяма Шекспіра. Наразі підготували колядки і уже гастролюють за кордоном. Ми співали складну музику, таку дитячий хор, таку складну музику, як дорослі. Завдяки своїм старанням, звичайно, завдяки допомозі Анжели Фрейдіна і Ізидора Олексійовича, я дізналася багато про музику. Вдячна їм за те, що ми виступали на великих сценах.